Привіт, привіт, мої найкращі. Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я зроблю експрес-огляд цієї ковтинки. Вона мені дуже подобається. Вона вийшла така легка, романтична, святкова, зв'язана з бюджетною пряжі, яка була предоставлена магазином пряжі «Чудо пряжа» у спільному проєкті «В'язання струнки» як подарунок для учасників. От, це смісовка бавовна з акрилом. Мені сподобалось з нею працювати, і я б хотіла, щоб ви також зробили собі щось подібне і насолодилися роботою з цією пряжею. Ви вже бачили, якщо ви підписані на мене, якщо ви дивитесь мене регулярно, то ви вже бачили, я вам показувала, як зробити ось таку обробку. Ось таку обробку низу. Бачили, як зробити скорочення на рукаві, як підібрати петлі на азіатському ростку. Все це ви бачили. І якщо ви хочете щось подібне зв'язати, то переходьте, подивіться і використайте, якщо вам сподобалось. Зараз я вам просто хочу коротко розповісти, як я її в'язала. В'язала зверху, набрала 160 петель на спиці 2,75 або 3. Зараз я вже забула. А можливо, навіть 2,25. Цю пряжу була змотана вона в 5 тоненьких ниточок. От, і зв'язавши перший ряд, чи там два, я не пам'ятаю, розділила на регланні лінії. На регланних лініях у мене було по 4 ниточки, по 4 петлі. Одна, дві, три. Так, 4 петлі у мене на регланних лініях було. І додавала я по реглану з середньої частини петель, з нижнього ряду, як варіант набору регланних петель, такий самий, як я вам показала, уже є на каналі. І тільки там у мене була добавка прямо поряд з маркером, а тут добавка йде зразу за регланною лінією, з регланної лінії. І ось така у мене регланна лінія тут вийшла. Ось так. По рукавах я використовувала цей візерунок. Є у мене на каналі цей візерунок. Але там він ще отут з двома дірочками. Він знаходиться в майстер-класі по кардигану, але я, напевне, зроблю його ще раз в цьому варіанті, щоб ви його не шукали саме з майстер-класом, а щоб він був окремо. Так? Пров'язала довжину регланної лінії. Додаю я з двох сторон. Для реглану я поділила 160 петель на 6. 2 наперед, 2 назад, по одній на рукави. Або на 3. І потім одну наперед, одну назад. І одну ділимо на рукави. Наперед я взяла на 10 петель більше. На спинку на 10 петель менше, бо саме в азіатському ростку додалися, потім зрівнялася ця ширина і вирівнялась кількість петель. А у мене тут великі груди, то я ще й зробила підрізи. Підрізи, я не пам'ятаю, скільки петель я робила, але підрізи тут досить великі. Ось вони аж які. Ну, можу, мабуть, навіть порахувати, скільки у мене тут петель. Тринадцять петель у мене тут на підрізах. От, так. Довжина регланної лінії – це приблизно розмір 58. Довжина регланної лінії попереду у мене вийшла 26 сантиметрів. Так, по спинці я зробила помилку,
Зараз розкажу. По спинці у мене тут 30 сантиметрів, так? 4 сантиметрі азіатський росток. Але помилка була моя в тому, що я поділила петлі регланної лінії навпіл, і одна частина пішла на рукав, інша на спинку. Мені не треба було ділити, треба було всі віддати на спинку і ще одну петлю додати для того, щоб зрівняти, щоб оця лінія реглану в мене продовжувалась аж до підрізу. Бачите, вона у мене тут така, як вищерблена. Тут пішов малюнок, але треба було її зробити рівненькою. Це моя помилка. Але вона не кидається в очі, і якщо не придивлятись, то виглядає вона пристойно, вона виглядає гарно. Так, якщо ви можете уникнути цього, то уникніть. Далі. Далі у нас іде, я в'яжу регланну лінію до того моменту, коли мені треба взнати ширину виробу. Тут у мене 54 сантиметра, а потім на вільність облягання я додаю ще підрізи. Тут 60. От. І далі в'яжу рівно від підрізів, і ще у мене 35 сантиметрів. От. По низу я дала цей же візеруночок один, рапорт. Ось так вийшло. Як квіточки нібито. Так. Ось квіточка і ось листочок. Мені подобається. Так, попереду вона у мене має довжину. Я ростом 1,67 м, на мене вона дуже гарно по довжині, тут 55 сантиметрів, так, попереду, а по спинці, ой, навіщо я перевертаю, я ж так можу, а по спинці 56 сантиметрів, це вже 56 і 54, це з цією обробкою. З краями по низу і попереду. До речі, я вам казала, що якщо зробити таку обробку, то не буде низ загортатись. Бачите, він зовсім ніде нічого не піднімається, не загортається. Він лежить тут як треба. Дуже вдала обробка низу. Так. Так само обробка по рукавам. Вона лежить як манжет. Красиво, гарно. По горловинці, будь ласка, дивіться. І можете подивитися, як воно виглядає на мені. От, ну, мабуть, оце і все, що вам потрібно знати про цей виріб. Прала, як звичайно, можна прати в машинці цю пряжу. Сушила, як завжди, на мотузці, перекинувши напополам, навпіл, і ніде нічого не витяглось, лишнього немає. До речі, коли я в'язала свою футболку з кропиви, то я робила там шви, вона у мене з двох квадратів, і я дуже-дуже незадоволена, бо часто кажуть, ой, не робіть без швів, бо шви стабілізують. Та фігня, то все, якщо воно витягнеться по полотну, то на швах буде затягнуто, що в мене і вийшло на кропиві. Ну, маємо, що маємо, про кропиву розкажу пізніше. От. Що вам ще розказати? Дуже вона мені подобається. Я просто задоволена. І маю надію, що і Мар'яша буде носити її з задоволенням. Гарна вийшла робота. Хочу ще таке пов'язати. Хочу ще. Хочу в'язати на замовлення. Дуже люблю в'язати на замовлення. Мені подобається. Напишіть мені своє враження, чи сподобалась вам ця робота, що вам не зрозуміло. А, і ще, дивіться, якщо мені потрібно зробити широкий рукав, то я ділю на 6. Якщо мені треба зробити ширше тулуб,
вужче рукав, то можете поділити на 8. І тоді одна частина йде на рукави, а по 3 напереди на спинку. Але це все чисто індивідуально, і якщо ви боїтеся не вгадати, то робіть розрахунки. Я розрахунки не роблю, я роблю все інтуїтивно. В мене розрахунки відбуваються всі в голові. Я не вираховую до однієї петлі. От навіть тут, бачите, я не робила виточок. Чому не робила? Тому що на груди напнеться, от тут натягнеться, бо тут таки у мене досить не надто велика регланна лінія, вона ляже на Мар'яні гарно. От, воно вільненьке таке, і воно спаде під своєю вагою і буде гарно. От. Ну, от і все. Чекаю на ваші підписки, на ваші вподобайки, на вашу підтримку, на ваші коментарі. Завжди з великим задоволенням читаю коментарі, відповідаю і хочу ще.